У Дніпрі на маршрут виходять нові тролейбуси. Їх для міста закуповують на південному машинобудівному заводі. На підприємстві запевняють, транспорт якісний та сучасний. Один тролейбус зможе перевозити до сотні пасажирів. У нових машинах Т-203 автономний хід до 23 кілометрів. Це є прогрес у розвитку електротранспорту, запевняє заступник генерального директора підприємства. Основна, удачная, скажем, конструкция этого троллейбуса Днепро заключается в том, что мы используем кузов Минского автомобильного завода. Современный дизайн, комфортабельность машины обеспечивается изготовлением не только работниками Южмаша, ну і нашими колегами, партнерами, смежниками. Місто закупило 33 машини. 12 з них вийдуть у рейс цьогоріч, інші – у 2020-му. Також ще 12 тролейбусів з автономним ходом не менше 12 кілометрів закупили в білоруського підприємства. Всього 44 одиниці нового транспорту обійшлися бюджету в 13 мільйонів євро. Конкретні машини, вони не прив'язані конкретними маршрутами. Тобто нові машини просто будуть заміняти старі, які експлуатувалися і вже морально устаріли. По яких саме маршрутах їздитимуть нові тролейбуси, міська влада поки що не каже. Головна мета – поступове оновлення автопарку. Плюс з цим проєктом ще було в тих условиях, в тих заданнях прописано определене обладнання і цілий комплект запасних ЗІПа, так називаємо, які йдуть вместе з партіями. Тобто, це не тільки машини, це обладнання в депо і плюс ще цілий ряд запасних частей, які йдуть з комплектом машин. Наразі два тролейбуси вже запустили по маршруту в тестовому режимі. До кінця року вийдуть на маршрут ще 10. Марко Ручка, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».